наверное, очень много лишних решений, ненужные делали абсолютно. Спешка ни к чему хорошему не привела. Просто война. Нашего дючекаю. Нового счета. Не успеешь. И что ты бы? Скажем о нашем гостях. Иди двигаться. Мы не стыдно. Забагато справ. И витал. Не-не-не, нет, работаем. Тільки часу прийшло, а у вас якісь на пів готові страви. Жодного готового десерту, жодного готового салату. Основні страви теж не дороблені. Видно, дуже стыдно, это. Но парень, як би було соромно, ви б рухали швидше. Я не буду старіян порізу. О, ще більше рибання. Батя? То що, їжі не буде? Буде. Ні, все буде, все. Я не бачу новину. Я бачу тільки паніку в очах. Саша. Ну що це таке? Ви навіть стіл не посипали борошном. Ваші равіолі поприлипали. Наші фіналісти геть нічого не встигають. Здається, тут потрібна тверда рука моєї мами. Ми їх залишимо роздалено. А я балом був. Ні. Це не може такому бути. Він тобі сарматний в школі не буде. Ні. Він вручали розмовляти. Те, даже в Пенерладе ритуальные танцы займут третье место. Пенерладе заняли третье место, а Никакосина первое. Как можно танцы можно? Не более танцы, но...